Привіт! Сьогодні ми поговоримо про серце кожної кухні – холодильник. І це не просто шафа для зберігання продуктів, а складний прилад, що може мати безліч цікавих функцій та особливостей. Поділимося із вами гайдом, щоб обрати ідеальний холодильник для вашого дому. Перш за все, розмір. Скільки простору ви готові виділити для холодильника? Адже те, що доцільно для квартири із мініатюрною кухнею, абсолютно недоречно для просторої. Для більшості людей найкомфортніші моделі висотою 185-200 см і шириною 65 см. А маленькі холодильники підійдуть для холостяків, офісів або для дачі. Далі подумайте про об'єм. Скільки їжі ви зберігаєте і як часто скуповуєтесь? Для сім'ї з 2-3 осіб зазвичай достатньо об'єму 250-300 літрів. Якщо у вас більша сім'я або ви любите запасатися продуктами наперед, то дивіться на моделі з об'ємом 350 і більше літрів, ну і звісно великою і місткою морозильною камерою. Відповідно до цього вже вибирайте між компактними, однокамерними, двокамерними і справжніми гігантами side-by-side. Вбудовані моделі роблять дизайн більш гармонійним і встановлюється впритул до інших елементів кухні. Але про такі холодильники треба думати вже на етапі проробки кухонних меблів. Наступний крок – визначити конфігурацію холодильника. Можна обрати модель із верхньою або нижньою морозильною камерою. Якщо ви не хочете постійно нахилятися до овочевого відділення, то придивіться модель із нижньою морозильною камерою. Оцініть, наскільки зручно облаштовано внутрішній простір холодильника, розташування дверцят та LED-освітлення. Регульовані полиці, щоб зручно було розмістити великі миски та кастрюлі. Як легко виймати та мити висувні контейнери? Чи достатньо місця в дверцятах для зберігання пляшечок та соусів? Деякі моделі пропонують, наприклад, окремі зони для охолодження, для заморожування та спеціальні зони свіжості для тривалішого зберігання овочів та фруктів, що дозволяє оптимізувати зберігання різних типів продуктів. Хто ж не хоче зекономити на рахунках за електроенергію? Тому шукайте моделі із маркуванням А2+, або А3+. Так, вони можуть бути дорожчими в момент покупки, але з часом окупляться за рахунок економії. Сучасні холодильники оснащені масою корисних технологій. Технологія по типу No Frost обов'язкова на сьогодні. Вона підтримує оптимальний рівень вологості, що запобігає утворенню льоду та іною, а це означає менше клопоту із розморожуванням. І, звісно, інверторні компресори. Вони працюють тихіше, ефективніше та забезпечують більш стабільну температуру і довший термін служби. Щодо безпеки, то важливими будуть блокування від дітей та сигнали, якщо дверцята лишились відкритими. Також не забувайте про контроль температури і захист від перепадів напруги. Шукайте моделі із антибактеріальним покриттям, що допомагає запобігати розмноженню різноманітних бактерій всередині. Інтуїтивні панелі керування, електронне і сенсорне регулювання температури та різні режими температури – це все та безліч іншого робить використання холодильником іще комфортнішим. Наприклад, деякі холодильники можна синхронізувати зі смартфоном через Wi-Fi, і це дозволяє контролювати його роботу навіть на відстані. Деякі додаткові функції можуть бути дійсно корисними. Наприклад, іонізатори допоможуть зберегти продукти свіжими довше. Після великого шопінгу особливо корисною може бути функція швидкого охолодження. Подумайте, чи потрібні вам такі речі, як диспенсер для води, льодогенератор та функція швидкого заморожування. Деякі моделі LG та Samsung пропонують вбудовані камери, щоб бачити вміст холодильника, не відкриваючи дверцят. І, звичайно, дизайн. Від класичного білого до сучасного з нержавіючої сталі, як, наприклад, у Liebherr, або, наприклад, яскраво-червоний від Smeg, що виконаний в ретро-дизайні і точно стане акцентом на вашій кухні. Вибирайте бренд із доброю репутацією. Звертайте увагу на відгуки та доступність сервісного обслуговування. І пам'ятайте, що вибір холодильника – це не тільки про зберігання їжі, але й про створення затишку у вашому домі. Підписуйтесь на канал та дивіться інші наші відео. Дякую за перегляд, на все добре, бувайте!